Вперше місцевою громадою співпраці об'єднані територіальні громади, не об'єднані територіальні громади, було ініційовано створення нової децентралізованої послуги по створенню добровільних пожежних дружин. Наскільки нам відомо, такого наразі не існує в Україні, отже ми вважаємо, з нашої точки зору, це дійсно унікальний проект, який заслуговує на поглиблену увагу для того, щоб вивчити наслідки його реалізації, подивитися, як працює система, ця нова інноваційна, і далі сприяти розповсюдженню досвіду по всій Україні.